11 травня, вже половина 10-ї вечора. Ми обробляємо наш ріпачок, тому що більше тижня назад ми звернули увагу, що з'явився квіткоїд. Сьогодні в нас обробка не тільки інсектицидом, ми також даємо ще карбамід, сульфат магнію, даємо мікроелементи з марганцем, ну, звичайно, і бор, без якого от в такій стадії навіть нема чому виходити в поле. Я вам скажу так, як вчив мене мій агроном. Оці перші квіточки дадуть найпотужніші зерна. І їх треба обов'язково вберегти. Наявність бору, а також вчасне внесення інсектициду дасть вам гарний урожай вже в липні. І це будуть ваші перші гроші. Хлібороби знають, що вони довго очікувані, ці перші гроші. Тому не опустіть, будь ласка.